На 16-тім републичним змаганню з руського язика і язичної культури участвували 19 школяре, 11 зо Спорядне і 8 школяре, котрі уча руski jazik як виборний предмет. Змагання організували Міністерство просвіти, науки і технологійного розвою Республіки Сербії, Društvo za ruski jazik, literaturu i kulturu i Kocurska škola. I toho roku testi za zmagання обдумали професори Julijan Ramač і Меланія Сабадош. Видіше ми, že deti dobre porobili testi, dakušičko dluže i robili, jak drugi raz, zato že sam dala u zadatkoh točni odvid nie zaokružic, nie podcahnuc, ali točni odvid prepisac. Takže oni teraz mali daku zveci i roboti, ali znanje jednak može ukazati za prepisovanjem i za zaokružovanjem. Результати зо змагання барз добрі. Аж 17 школяре завжали перше, друге або третє место. Слідуючого року 17 републічне змагання зо руського язика і язичної культури отримаше у руськім керестуре.